Інфрачервоні пристрої є простим і зручним способом керування електронними системами на відстані. У цьому відео ми розглянемо принцип роботи інфрачервоного пульта, його використання з Arduino та створимо просту програму для обробки команд. Для нашого досліду знадобляться плата Arduino Uno, макетна плата, інфрачервоний приймач, пульт дистанційного керування і з'єднувальні дроти. Інфрачервоний пульт передає сигнали у вигляді імпульсів інфрачервоного світла, які приймач декодує для керування пристроями. Кожна кнопка на пульті має свій унікальний код. Приймач фіксує ці коди та передає інформацію до мікроконтролера для подальшої обробки. Для початку увійдіть у свій аккаунт Tinkercad та створіть новий проєкт. Додайте Arduino Uno, макетну плату, увімкніть усі компоненти та перетягніть інфрачервоний приймач та пульт. З'єднати все дуже просто. Встановіть інфрачервоний приймач. Підключіть контакт GND до пінна GND на Arduino. Контакт VCC з'єднайте з 5-вольтовим піном. І контакт Signal підключіть до цифрового піна. Ось і все. Далі напишемо код. Прибираємо все зайве та залишаємо порожні методи setup і loop. Спочатку підключаємо бібліотеку IR Remote, яка дозволяє обробляти сигнали з інфрачервоного пульта. Оголошуємо константу для піна, до якого підключений приймач. В нашому випадку це 8-й пін. І створюємо об'єкт Infrared Receiver, який відповідатиме за обробку сигналів. У методі setup ініціалізуємо серійний порт зі швидкістю передачі даних 9600 біт на секунду. Це потрібно для відображення результатів у моніторі. Та активуємо приймач для зчитування сигналів. У методі loop перевіряємо, чи отримано сигнал від пульта. І якщо так, то зчитуємо код кнопки. Для цього зчитуємо сирі дані сигналу та зберігаємо їх у змінній signal-код. Далі перевіряємо, що отриманий код є коректним, тобто не 0 або не 0x8f-ок, та виводимо код сигналу у 16-ковому форматі на серійний монітор. І після обробки сигналу готуємо приймач до отримання наступного сигналу. Давайте запустимо симуляцію. Натискаємо на кнопки пульта та в серійному моніторі мають виводитися їх коди. Чудово, все працює. Для більшого інтересу можна додати логіку керування світлодіодом залежно від отриманого сигналу. Наприклад, код однієї кнопки буде вмикати світлодіод, а інші кнопки – вимикати. Давайте підключимо світлодіод до 11-го цифрового піна Arduino. Не забудьте також підключити резистор на 220 Ом, щоб уникнути перевантаження виходу. В коді спочатку оголошуємо константу для піна, до якого підключено світлодіод. У методі setup оголошуємо наш пін як вихід та вимикаємо світлодіод для безпечного старту. У методі loop давайте запрограмуємо вмикання світлодіода на кнопку Power, а будь-яка інша кнопка його вимикатиме. Тож, запустимо симуляцію та скопіюємо код потрібної нам кнопки з серійного монітору. Додамо перевірку отриманого сигналу. Якщо сигнал відповідає заданому значенню, тобто коду нашої кнопки, то вмикаємо світлодіод. В іншому ж випадку вимикаємо. Також раджу додати вивід повідомлень до серійного монітора, щоб проконтролювати всі етапи.
Запускаємо симуляцію та натискаємо на кнопки пульта. Якщо ви натиснете на кнопку, що запрограмували, світлодіод має загорітися, а серійний монітор виведе повідомлення LED turned on. При натисканні будь-якої іншої кнопки світлодіод погасне. Це простий, але водночас наочний приклад того, як можна використовувати інфрачервоні сигнали для управління пристроями. Що ж, тепер можна збирати схему на реальних компонентах та під'єднувати до комп'ютера. Для початку нам потрібно завантажити останню версію бібліотеки IR Remote, яка дозволяє Arduino працювати з інфрачервоними пультами. Для цього в Arduino IDE переходимо до Library Manager та в рядку пошуку пишемо IR Remote. На момент зйомки цього відео остання версія бібліотеки 4.4.1. Встановимо її. Далі вставляємо наш код із симуляції в середовище Arduino IDE. Спершу перевіряємо код через Verify, і якщо помилок немає, то натискаємо Upload. Не забудьте врахувати, що коди кнопок в симуляції та на вашому пульті відрізняються, і керувати світлодіодом поки що не вийде. Тож давайте увімкнемо серійний монітор та відстежимо код необхідної нам кнопки. Це можна зробити, натиснувши вгорі праворуч на іконку зі збільшувальним склом або обравши в меню Tools Serial Monitor. Натискаємо на вашому пульті кнопку Power та копіюємо отриманий код кнопки і замінимо ним той, що був у симуляції. Тепер знову перевіримо код через Verify та кнопкою Upload завантажимо його на плату. Тепер можна спостерігати, як світлодіод реагує на сигнали пульта. Натискання заданої кнопки вмикає світлодіод, а будь-якої іншої вимикає. Завдяки цій простій логіці ми додали цікавий візуальний елемент до експерименту. Тож сьогодні ви навчилися підключати та налаштовувати інфрачервоні приймачі, зчитувати сигнали пульта, а також створювати базову програму для керування світлодіодом. Посилання на код, як завжди, залишу в описі під відео. Якщо у вас виникли запитання або є цікаві ідеї для наступних проєктів, пишіть у коментарях. Дякую за увагу і до нових зустрічей!